Чи всі українці в курсі мирного плану нашого президента? Сформульованого вже майже рік тому. Нещодавне дослідження показало, що тільки 14% українців знають про мирний план Володимира Зеленського та всі його 10 пунктів. Трохи більше половини, 56%, або знають про нього в загальних рисах, або зовсім не в курсі. Тож виправляємо цю ситуацію в наших етерах і регулярно розповідаємо вам про окремі пункти формули миру від президента України. Сьогодні наші журналісти-експерти розбираються з пунктом, присвяченим продовольчій безпеці. Українське зерно – це більше, ніж просто бізнес чи економіка. Це вже геополітика. Особливо важлива робота з країнами глобального півдня, якими Росія намагається постійно маніпулювати. Ми все частіше бачимо, що їжу використовують як зброю війни. Українські фермери проти російських ракет. Чи вдасться вивести українське зерно? І яку роль воно відіграє в мирному плані України? Кілометрів від Києва. Село Згурівка. Тут і зерно вирощують, і козячий сир виробляють. Більша частина продукції йшла за кордон, на експорт. Здійснювали його здебільшого морем. Та цьогоріч 5 тисяч тонн зерна нікуди не їдуть. Принаймні, поки що. Усе зберігають на фермі. Що я можу відчувати в цій ситуації? Це горе для всіх, так? Важко на цю тему говорити, але це треба пережити. Росіяни продовжують методично знищувати портову інфраструктуру України. Б'ють ракетами по терміналах із зерном, доках та складах. До порту Одеси суховантажі вже не заходять, а можливостей перевалки збіжжя стає все менше. Проблема насамперед, що для нас, що для світової спільноти, те, що в Україні вирощено, те, що може бути сьогодні доступно в тих країнах, які потребують сьогодні збіжжя, ми не можемо реалізувати свою продукцію, так як портова інфраструктура, вона частково знищена, частково заблокована. І від цієї блокади програють усі, крім Росії. Країни глобального півдня без зерна, Україна без прибутку та з колосальними інфраструктурними збитками, а Росія тим часом піднімає свій статус серед африканських країн маніпуляціями. Ми дедалі частіше бачимо, що їжу використовують як зброю війни. Для важелів, для політичних цілей, загалом у конфлікті. Ми хотіли б зосередити увагу на обох цих викликах. На зростанні продовольчої незабезпеченості і водночас на використанні їжі як зброї у війні. У нас щойно 91 країна взяла на себе зобов'язання в спільному комюніке щодо припинення використання їжі як інструменту війни. Це саме по собі є потужним твердженням, і ми закликаємо інших приєднатися. Приєднатися закликає і президент Зеленський. Продовольча безпека, зокрема, і можливість експорту зерна з України – один з пунктів української формули миру. Особливо важлива робота з країнами глобального півдня, якими Росія намагається постійно маніпулювати. У держави-агресора не має бути навіть можливості створити видимість, нібито якась значима частина світу підтримує агресора і підтримує російський терор. Так виглядає російське піратство. Ці кадри опублікувало Міністерство оборони країни-агресорки. Російські десантники висаджуються на цивільне судно, яке прямувало до порту Ізмаїла Одеської області. Нібито для перевірки на наявність зброї на борту. Тож, чи можливий після цього вільний прохід кораблів? Чи можна реанімувати зернову угоду, втіливши цим один із пунктів мирного плану?
Давайте не забувати про те, що це не ми домовлялися з Росією, а домовлялася Туреччина, Організація Об'єднаних Націй. Ми домовлялися з Туреччиною і ООН з приводу цих питань. Відтак, Туреччина і ООН, вони тут є ключовими, я б сказав, співрозмовниками з Росією. Є високий шанс відновлення зернової угоди. І, до речі, я думаю, що Росія теж це розуміє. А чому, наприклад, вони, мені здається, зараз намагаються зруйнувати частково нашу портову інфраструктуру? Тобто вони просто намагаються тим самим на майбутнє зменшити наші можливості реалізації, в тому числі зернової угоди, яка запрацює в майбутньому. Звісно, повернутись до зернової угоди Росія планує не просто так. У Кремлі вже мають безліч вимог. Зокрема, ослаблення санкцій, підключення до системи SWIFT одного з банків, а ще відновлення експорту російських добрив. Щоб якісь окремі обмеження, які вводились там щодо її, наприклад, продажу добрив, а до речі, добрива для Росії це набагато більш не менше прибуткова стаття, ніж зерно. Це мільярди доларів. Чи поїде це зерно звичним маршрутом? І скільки збіжжя фермерство на Київщині сіятиме наступного року? Покаже осінь, дипломатія та фронт. А поки що робота над реалізацією української формули миру триває.